Вітаю всіх, хто на каналі Оріана Таро. Вдячна за ваші коментарі, вподобайки, а особливо вдячна всім, хто підписався на канал. Сьогодні будемо проводити дуже потужний ритуал на блокування ворогів, які шкодять вашому кар'єрному зростанню, підсиджують вас, пліткують за вашою спиною, оговорюють вас, присвоюють собі ваші досягнення та проекти, доносять хибну негативну інформацію про вас керівництву або навіть намагаються витиснути, вижити з роботи, чи якось інакше перешкоджають вашому робочому зростанню. І в таких випадках не варто очікувати, що ситуація згодом якось зміниться на краще, а вороги заспокояться, а проблеми вирішаться самі по собі. Не треба й далі зволікати, а слід поставити всіх на своє місце, себе закрити потужним захистом, а ворогів вивести на чисту воду та й повернути їм все те, чого вони так бажали для вас. Звернемося до свічної магії. Це одна із найдревніших магічних практик, найбільш універсальних та доступних для самостійного використання будь-ким. Вогонь – це не просто джерело світла, але і енергія, а свічка – це своєрідний канал передачі даної енергії. Для ритуалів завжди використовуються тільки воскові свічки, але не церковні, бо церковні, освячені та намолені, вони вбирають у себе загальну колективну церковну енергію та інформацію. А в церквах вона зазвичай важка, бо більшість прихожан йдуть до церкви не з подякою та молитвою, а зі своїми проблемами, сльозами, проханнями. Тому купіть свічки з чистого воску десь у пасічника чи виготовіть самостійно із чистого шматка воску. Тоді ви будете впевнені в їх чистоті, нейтральності та дієвості. Свічки завжди пригодяться в домі. Більшість ритуалів проводяться із використанням свічок. Віск виробляють бджоли, а ви знаєте, яка високоорганізована та складна структура життя бджолиної сім'ї у вулику. Бджоли вібрують на високих вібраційних частотах. Тому віск – найбільш універсальний матеріал, здатний очищувати та обнуляти будь-який негатив. Віск не має кристалічної решітки, а свічка теж має високочастотну енергетичну вібрацію. Сьогоднішній ритуал будемо проводити із свічками двох кольорів – чорним та білим. Це найбільш універсальні кольори для проведення багатьох ритуалів. Білий колір свічки – це очищення, захист, а також для контакту з вищими силами, для духовного зростання, очищення, медитації, для розкриття всіх доріг та можливостей, а також для сильного та надійного захисту. Приготуйте для даного ритуалу одну таку білу свічку. Чорних свічок для ритуалу нам потрібно буде аж 12. Свічка чорного кольору найбільш підходить для захисту від ворогів, порчі, прокльонів, проклять, зняття негативу будь-якого походження, для обриву різних небажаних зв'язків, затягує в себе, спалює геть усе, що вам заважає або що вам загрожує. Витягує також весь негатив, що вже є на вас, і не допускає до вас інших загроз або ворогів. Ці чорні свічки потрібно буде власноручно обкачати в крупних кристалах морської або кам'яної солі та у подрібненій сухій траві, полину і кропиви. Отож, нарвіть завчасно та висушіть ці трави для даного ритуалу. Змішайте трави з сіллю та обкачайте в них чорні свічки. А ще вам доведеться набрати річкового піску або землі. Всі ці інгредієнти необхідні для проведення ритуалу, який найкраще проводити в дні старого місяця. Коли будете проводити даний ритуал, зверніть особливу увагу, як горять свічки. Якщо дим прозорий, білий, то ритуал іде, як і було заплановано. Все чиститься, згорає, відходить. Значить, все вдалося нейтралізувати з першого разу, і вороги вам уже не загрожують. Якщо ж свічки навпаки коптять, тріщать, полум'я то високо спалахує,
то майже згасає, а по свічках течуть важкі чорні краплі або потьоки, свічки тріскотять, а воскові краплі стріляють та розлітаються в різні боки, то це тривожні знаки. Значить, з боку ворогів вже був наведений важкий і небезпечний негатив на вас. Не тільки фізичний чи психологічний, а й, скоріше за все, ментальний. І ваше енергополе, на жаль, напевно, вже має пробоїни. А вороги і зараз активно діють, а темні сили десь поблизу. Вам же ж загрожує реальна небезпека. Коли свічки після ритуалу вже догорять і згаснуть, то уважно роздивіться, які залишились плями від огарків. Це може стати підказкою, з якого боку на вас було здійснено енергонапад і ким. Інколи навіть можна побачити обличчя своїх ворогів. Якщо ви побачите, що практично у всіх тих огарках, напливах є отакі характерні заглиблення у вигляді багатьох кругових чи зигзагоподібних нашарувань, то це серйозне попередження, що реально було наведено порчу майстром, практиком, можливо, на самотність вашу, чи на закриття всіх доріг та перспектив, аби ви ходили кругами і топтались на одному місці. І тоді вам навіть і до пенсії не бачити ні підвищення платні, ні кар'єрного просування, ні якихось вдалих проєктів. Це повна зав'язка, і ви наче в западні. Це може також бути загроза вашому здоров'ю, як фізичному, так і психічному, а можливо навіть і життю. Страшно те, що така порча, як хронічне захворювання, вона буде весь час повторюватись та відновлюватися циклічно, бо це так звана закольцовка, а невдачі і небезпеки ходитимуть і переслідуватимуть вас буквально по п'ятам. Тут уже однієї тільки чистки свічками буде замало. Доведеться повторювати цей ритуал протягом кількох місяців на старий місяць. А можливо, найкраще буде звернутись до практикуючого майстра для діагностики, додаткової чистки, а можливо й проведення якихось інших ритуалів, аби майстер поставив вам надійний захист. Але повернемося до нашого сьогоднішнього ритуалу. Забезпечте тиху та спокійну обстановку, аби вам ніхто не помішав та ніщо не відволікало. Сядьте по центру кімнати на табуреті. Під табурет покладіть хрест-нахрест або два нових ножа, або розкриті ножиці. Це для заземлення. Табуретка в ідеалі повинна стояти на тканині чорного кольору. Тепер поставте навколо себе колом 12 якихось підставок. То може бути або одноразовий посуд з картону, але не пластиковий, або 12 керамічних плиточок чи блюдечок, тобто все, що у вас є підходящого для вогневої безпеки вашого ж дому. На ці підставочки насипте землі чи піску, який ви заздалегідь набрали. Закріпіть на цих підставках по одній. На кожній з цих підставок поставте по одній невеликій чорній свічці в кількості 12 свічок, які вже обкачені у сухих травах та солі. Тепер сядьте на стілець, сконцентруйтеся, не схрещуйте руки та ноги, це обов'язкова умова. У вас в руках має бути біла свічка. Її бажано натерти ефірною олією розмарину, лаванди чи будь-якого іншого аромату, який вам до вподоби. Запаліть білу свічку. Обов'язково сірником, запальничка не підходить. Приготуйте також підставку і для цієї білої свічки, бо як проведете весь ритуал, то свічки ні в якому разі не задмухуйте, бо вони повинні догоріти і згаснути самі. І цю білу свічку теж поставите по центру, там де ви сиділи. На це блюдце викладіть поки що 13 монет однакового номіналу.
Коли ви будете говорити заговір і запалювати по одній свічці, то також до кожної свічки ви будете перед блюдечком класти по одній монеті. Свічки запалюйте по черзі проти годинникової стрілки. Всі 12 чорних свічок. Почніть з тієї свічки чорної, яка наближче до вас від правої руки. Свічку теж тримайте в правій руці, білу свічку. І цією білою свічкою від неї запалюйте всі інші. Замовляння можна не вчити на пам'ять, бо воно активоване мною і ви можете його просто прослухати. Якщо ж ви маєте таке бажання, то перепишіть, або читайте, або завчіть та говоріть самостійно. А тепер сам заговор. Я ім'я. На змієві триголовому верхи їду, змією підпоясана, на 12 вузлів обережних зав'язана, а в тих вузлах сила могутня скрита, від мудрої змії матері взята. Та змія вогонь видихає, димом чихає, своїх дочок до себе скликає. А як у тої змії ще матері 12 дочок гадючок, всіх вона знає, по імені називає. А 13-та дочка імені не мала, про неї змія мати завжди забувала. Хай би так і про мене всі вороги забували, імені мого не знали. Що перша гадюка владарка, сувора господарка, а друга гадюка вратарка, а третя гадина керівниця, на мене люта мисливиця. Четверта гадюка замісниця, а п'ята гадюка войовниця. Шоста гадина мучителька, сьома гадюка просвітителька, а восьма гадина в чужі вуха докладена. Дев'ята гадюка викрадачка, а 10-та вожачка. 11-та гадюка поглиначка, а 12-та моїм ворогам все попускає, мене з роботи виганяє. І тільки 13-та тихо сидить, все чує, все бачить, але мовчить. Хай би так і вороги мої тихо сиділи, ніякого лиха мені не робили. Мати зміїща, холоднокровних дочок скликай, та строгий наказ усім їм роздавай. Мене ім'я. Не кусати, а від влади охороняти. Ні князю, ні князівні, ні царю, ні царівні мене не ображати. А хто на мене нападати стане, того слово відьмацьке дістане. Хай гадюки твої клубками згорнуться, в круг моїх ворогів 12 разів обів'ються, а 13-та безіменниця хай мене стереже, день і ніч неусипно від вражин береже. Захисту зміїного, вогняного нікому не зламати, мене ім'я ворогам повік не здолати. Тепер поставте свою білу свічку на підставку, яка була заготована. Ви вже можете вийти з кола, а свічки повинні догоріти та згаснути. Після того уважно підійдіть, роздивіться кожен восковий наплив, акуратно і обережно зберіть всю ту землю з огарками в якийсь кульок, щоб не розсипалось, все акуратненько, але вже як так сталося і розсипалось, то все чисто-начисто зметіть, теж у кульок всипте. Паперові ті підставки, на яких стояли свічки, можна утилізувати в сміття, а зібрану землю із восковими залишками віднесіть під дерево, а краще закопайте в землю або висипте у воду. Має бути чи річка, чи струмок. Всі ті 13 монет, які теж лежали навпроти кожної свічки, зберіть та занесіть на перехрестя і киньте правою рукою через ліве плече із словами «Зроблено, заклято, сплачено». На цьому ритуал завершено. При потребі, якщо ви пересвідчились, що на вас реально було наведено якісь ворожі важкі порчі або прокляття, краще всього повторювати даний ритуал ще кілька місяців на старий убуваючий місяць. Можливо, навіть 3 або 4 місяці підряд. Якщо ж з першого разу ви впевнились, що ритуал проведено правильно, і ви відчуваєте спокій, легкість, до вас повертається
здоров'я, сила, бажання працювати, загальна атмосфера в колективі різко змінюється в кращий бік, значить одного ритуалу на даний момент достатньо. Але не ховайте його в далеку шухляду, бо можливо він вам ще згодиться не один раз. Нехай у вас буде удача, бажання працювати, досягати мети. Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі та вподобайки. Вдячна вам за підтримку та довіру.